А на Волині, крім буревію, погуляв іще й смерч. Він врятував усього 1,5 хвилини, але цього вистачило, аби десятки будинків лишилися без дахів. Тепер люди бідкаються, де взяти гроші, адже лагодити дірки треба терміново, поки не пішов сніг. Сільська вчителька Леся Громик із розпачем оглядає свій будинок. Після вчорашньої негоди її оселя лишилася без даху. Такий стан я вам не можу передати. Просто я напилася таблеток і хожу така. Негода її заскочила на роботі. Про те, що з оселі зірвало покрівлю, телефоном повідомили сусіди. Жінка прибігла додому, а там суцільний армагеддон. Це звідти зірвало, скинуло його з такою силою, газовий димохід. Але добре, що був сильний вітер і газ просто відключився. На допомогу пані Лесі приїхали родичі. Хтось розводить цемент, інші перекривають стелю. Жінка тим часом хапається за голову. Ремонт хати стане не менш, як у 20 тисяч гривень. Це дуже багато. Дуже багато, тому що треба тут десь до 150 шиферин, якщо шиферина 120 гривень. Рахує збитки і сусідка пані Лесі, 48-річна Людмила. Поки на дворі лютувала негода, жінка була вдома. Зізнається, такого буревію ще в житті не бачила. Півдаху з її будинку зірвало за секунду. Бачу, летить бляха, потім я глянула сюди вдруге, то тут все вже бачу, тут вже все лежить прямо геть аж одне на одному. Зранку у село з сусідніх районів з'їхалися волонтери. Латати дірки самотнім людям допомагає і Олексій Кушнєр. Я заправив за свої кошти автомобіль, приїхав сюди, взяв мінімальний інструмент і пробую щось робити. Заклик про допомогу розмістив у соціальних мережах сільський голова Олександр Гуч. Його теж неабияк налякав смерч, а ще дужче – згорьовані селяни. Хто із стресом, там руки трусилися, хто говорити, ну не то, щоб не міг, але трохи заїкався. Це вперше. Такого ніколи не було. Добровольці зізнаються, будівельного досвіду не мають та допомагають, як можуть. Іде сніг, треба швидше накрити, щоб той сніг, який почне розставати, тому що буде потепління. Не потрапив у хату. Загалом у селі постраждало понад 20 обійсть. У сільській раді рахують збитки. Проситимуть допомоги в районі, бо сільська скарбниця порожня. А поки що радять постраждалим купувати будівельні матеріали власним коштом. Олена Парай, Віталій Гаврилець. Програма «Вікна», СТБ.